На часі тема дня. Усім вітання. Я Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А йтиметься нині про сальмонельоз. 30 дітей і 7 дорослих перед вихідними потрапили до лікарні з ознаками сальмонельозу. Усі вони пов'язані із дитячим садочком номер 6, що у Нетішині. Перших пацієнтів з ознаками харчового отруєння ушпиталили 4 жовтня до інфекційного відділення у Нетішині. Більше подробиць у моєї колеги Дарини Денисенко. У медзакладі наразі перебувають 37 хворих, серед них і діти, і працівники садка. Ще одна 3-річна дитина лікується амбулаторно. Наразі у відділенні перебуває 37 чоловік з діагнозом сальмонельоз. Це ті, які пов'язані з 6-м дитячим садочком. Із них 30 дітей і 7 дорослих. 6 із них працюють в дитсадочку безпосередньо, один син помічника-вихователя. Стан залишається у всіх середньотяжким. Середньотяжкий стан теж можна градувати як більш важкий і більш легкий. Декілька чоловік йде до більш важкого, це 6 у нас. Добрина температура, температура більше 38, біль в животі. Десь скільки ж само, ближче до легкого стану. За фактом отруєння дітей та дорослих поліція розпочала розслідування. Роботу дошкільного навчального закладу номер 6 тимчасово призупинили. Проводиться розслідування. Сьогодні ми прийняли рішення про призупинення діяльності садочка. Багато моментів вияснити. І харчування, продукти. Звідки вони поступали, по яких документах. Можливо, це щось інфекційної етіології вірусної. Може бути ротавірусна інфекція. Ми чекаємо від лабораторного центру інформацію. Нагадаю, перші пацієнти з ознаками харчового отруєння почали надходити до інфекційного відділення у Нетішині 4 жовтня. Це діти від 2 до 6 років та працівники садочку. Я вже була поінформована із нашої дитячої поліклініки про те, що поступило 9 дітей з нашого садочка. Діагноз не встановлений, тільки були названі ознаки, з якими вони поступили, тобто висока температура. Як повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів або обмеження волі на строк до 3 років. Ми працюємо наживо, і ви можете долучатись до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Про результати епідеміологічного розслідування говоримо нині у темі дня з завідуючою відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяною Федак. Вітаю. Добрий вечір. Пані Тетяно, знаю, що ви до нас прийшли вже з оновленою інформацією на цю пору. Будь ласка, поділіться. Так, дійсно, на цю пору у нас зареєстровано вже 45 випадків кишкових інфекцій, із них 38 дітей, 7 дорослих, і як було вже сказано в інтерв'ю, із них серед дорослих 6 працівників дитячого закладу і один юнак, який з домашнього осередку, матір якого працює в даному садочку. Знову ж таки, якщо говорити про місце перебування цих захворілих, то із 45 38 у нас лікується амбулаторно і 7 в інфекційному відділенні і 7 амбулаторно. Середньої ступені важкості захворювання. Хочу сказати, що останні захворілі сьогодні виявлені активно, тому що була залучена ще і медична служба. Після того, як розпочалось розслідування спалаху, залучені були медпрацівники для того, щоб дуже якісно, детально оглянути всіх, які відвідують садочок дітей, і також працівників для того, щоб виявити найшвидше тих хворих, які були не звертались за медичною допомогою. Тобто оцих сьогоднішніх 7 хворих було виявлено активно. Поясніть, будь ласка, щоб всі зрозуміли, що значить активно. Це люди, які не зверталися за допомогою, які не звертались за меддопомогою, або приховували, що в них захворювання, або з легкою ступінню важкості були. А як же їх виявили? При огляді. При огляді інфекціоніста, терапевтів, педіатрів, при якісному опитуванні і так далі.
На сайті Міністерства охорони здоров'я сальмонельоз визначено як небезпечну хворобу. Сальмонельоз – гостре інфекційне захворювання, що вражає шлунково-кишковий тракт та інші внутрішні органи. Збудник сальмонельозу – бактерія сальмонелла. Інфікування відбувається через продукти харчування. Першочергова роль належить м'ясо-молочним та рибним продуктам. От на сайті Міністерства охорони здоров'я вказано, що першочергова роль належить м'ясомолочним та рибним продуктам. Безумовно. А у випадку з Нетішинським садочком, у чому попередньо виявили збудник? Взагалі-то, якщо говорити про кишкову групу інфекцій, то і конкретно сальмонельоза, то слід сказати, що джерелом збудника інфекції може бути і хвора людина або носій. Крім того, при сальмонельозі джерелом може бути і птиця домашня, свині, велика рогата худоба. От такі джерела збудника інфекції. І, звичайно, при вживанні в їжу яєць, молока, м'яса, при неправильному приготуванні, технології приготування їжі, таким чином можна заразитися цим захворюванням. При незбереженні правил особистої гігієни, якщо є носій, і при незбереженні його правил особистої гігієни, збудник може потрапляти, знову ж таки, на предмети довкілля, при приготуванні їжі на страву, і таким чином може він спричинити захворювання у здорових людей. Дякую, що ви доповнили інформацію. Все ж таки, у випадку з Нетішинським садочком, там попередньо вже виявили в якихось продуктах? Чи по-перше, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній, на даний момент 45 хворих. Так. Із цих 45 хворих в 17 випадках уже встановлено кінцевий діагноз, остаточний. Це сальмонельоз. Тому що з біоматеріалу у хворих була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це по-перше. По-друге, а питання було стосовно… Звідки ж потрапила сальмонелла до організму? Значить, для того, щоб встановити джерело збудника інфекції, так, шлях передачі, фактор передачі, лабораторний центр, а це наші прямі обов'язки, після реєстрації випадків, а в даному випадку спалаху, значить, проводять комплекс лабораторних досліджень. Ми обстежуємо і всіх здорових, які причетні до цього садочка. І за цей період часу, з 4 числа по сьогоднішній день, ми обстежили 140 здорових осіб, які відвідували садочок і працювали там. Крім того, ми відібрали 20 зразків продуктів для того, щоб встановити, який продукт послужив фактором. І взяли змиви, 60 змивів. І що хочу сказати, що якщо говорити про здорових осіб, оцих 104, яких ми обстежили, на сьогоднішній день у нас уже є 9 позитивних результатів, у яких виділена сальмонелла ентерітідіс. Цю інформацію ми передали на лікувальну мережу для того, щоб чітко інфекціоністи встановили, чи це іде носійство, чи це безсимптомний перебіг захворювання. І якщо це носії, обов'язково вони будуть сановані, якщо це хворі, вони будуть проліковані. Крім того, якщо говорити про продукти, то наразі дослідження продуктів тривають, а я повторюсь, 20 зразків продуктів було відібрано. Але попередньо в продуктах, такі як сире яблуко, капуста, виділяється сальмонелла. І от, це у випадку з Нетішиним, так ви кажете? Да, так, да, угу. це з випадку з Нетішиним. І якщо ми будемо мати
вірогідніше можна припустити, це зараз я не можу сказати напевно, але зараз на даний момент я можу припустити, що якщо у нас є, до прикладу, джерело збудника інфекції, тобто носій або хворий, і він, будучи на роботі, мав причетність до приготування їжі, конкретно салату капустного, який був в меню на сніданок 3-го числа, якраз напередодні оцих реєстрації випадків, а також яблука, які давались на обід, сирі яблука. І при недотриманні правил приготування оцього салату, бо по правилах перед приготуванням салату ця капуста повинна бути ошпарена кип'ятком. Якщо це не витримувалось, так, з рук переносилось на приготування салату, іменно на перемішування, і таким чином обсемініння відбулось салату, і в результаті ми маємо отаку ситуацію, що ми маємо 45 хворих. Скажіть, а якби капуста і яблука ошпарювались, це 100% гарантія, що сальмонелла би загинула і не передалася? З високою вірогідністю, так. Оті 9 чоловік. Але ж це ще як технологія приготування. Інша справа, що крім того ошпарювання, ще потрібно знати правила вимішування цього салату. Що це ні в якому разі не руками, що це має бути спеціальні ложки для того, щоб це було приготовлено. Крім того, має теж значення термін. Експозиція, термін від часу приготування до подачі, коли був приготовлений цей салат, тому що розмножується. А оті 9 людей, у яких виявили також неактивний сальмонельоз, це працівники садочка? Це працівники садочка і діти. Сальмонельоз – хвороба досить підступна. Трапляються випадки, коли хворі потрапляють до реанімації. Повідомила за відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Інна Гвоздовська. Вона рекомендує не ігнорувати перших симптомів. Найчастіше симптомами сальмонельозу є висока температура тіла – 39-40 градусів, нудота, блювота багаторазова, біль в надчерівній ділянці, біль спастичного характеру. Хвороба небезпечна тим, що хворіють дуже багато людей, які можуть інфікуватися і заражатися один від одного внаслідок контактним шляхом та фекально-оральним шляхом передачі, тобто при вживанні інфікованої їжі сальмонеллами. Ну, як правило, хворі до нас поступають лише в середньої ступені важкості та важкому стані, тому лікування потребує стаціонарної допомоги. Є такі випадки, коли хворі з діагнозом підтвердженим сальмонельоз дуже важкі, в них виникають такі ускладнення, як інфекційно-токсичний шок, дегідратаційний шок, і хворі потребують навіть реанімаційних заходів. На одужання приблизно в стаціонарі від 14 до 18 днів лікування. У дітей перебіг хвороби важчий, ніж у дорослих, тому що йдуть явища ексикозу та токсикозу, і необхідно зразу ж звертатися до стаціонару для надання першої невідкладної допомоги. Пані Тетяно, стосовно Нетішина, які протиепідемічні заходи вживались, а може ще продовжуються в місті? Ну, перш за все, хотілося б сказати, що одна із функцій лабораторного центру – це розслідування спалахів, в тому числі і кишкової групи інфекцій, в тому числі сальмонельозу. Перш за все, ми проводимо опитування безпосередньо в інфекційній лікарні, у ліжка хворого, коли захворів, які симптоми,
З чим може пов'язувати пацієнт захворювання? З вживанням якої продукції, якої їжі, якої страви? Крім того, значить, що стосується, я вже говорила, закладу, в обов'язковому порядку ми відбираємо продукти, воду, обстежуємо контактних для того, щоб встановити і джерело збудника інфекції, і шлях встановити, шлях передачі, і фактор, який послужив виникненню цього захворювання. Крім того, ми в обов'язковому порядку провели заключну дезінфекцію. Ну, як ви, напевно, знаєте, що заклад зараз не працює, тобто всі розмежовані. От, для того, щоб, якщо навіть і є хворі або носії, щоб, якщо вони будуть ходити в садочок, є вірогідність того, що вони будуть ще дозаражати інших здорових осіб. Крім того, проводиться необхідна робота зі сторони Держпродспоживслужби. Крім того, ми встановлюємо, значить, коло контактних і проводиться лікувальною мережею спостереження за контактними, за цими всіма особами, які контактували з хворими. І це спостереження за контактними, медичне спостереження за контактними, приводить до того, що от ми своєчасно виявляємо хворих, як сьогодні, до прикладу, було сказано, що 7 пацієнтів виявлені активно для того, щоб вони вже були ізольовані або в межах стаціонару, або в домашніх умовах, і відповідно там був посилений режим дезінфекційний. Ну, власне кажучи, отакі заходи проводяться протиепідемічні. Спостереження в даному випадку при сальмонельозі – це 7 днів з дня ізоляції пацієнту за контактним. А то коли садочок не працюватиме? Це вже питання до Держпродспоживслужби, от. Але я думаю, що все-таки логічно, що це він буде закритий в межах одного інкубаційного періоду, тобто 7 днів. Це щонайменше, так? Ну, десь, да, від моменту останнього хворого виявлення. І нагадаю про ще один цьогорічний випадок. У червні на поминальному обіді в Ярмолинецькому районі отруїлися понад півсотні людей. Як повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега, розслідування тієї справи ще триває. Слідчі чекають результатів комплексної судово-медичної експертизи. Пані Тетяно, тоді на Ярмолинеччині у всіх 50 підтвердився сальмонельоз? Ну, хотілося б сказати, що їх не було 50, а було 52 випадки зареєстровано. Це досить був важкий спалах, тому що були задіяні дуже багато населених пунктів. От, і якщо говорити про підтвердження, ні, не у всіх 52 осіб був підтверджений сальмонельоз лабораторно. Тільки у 40 хворих, решта поставлений діагноз все-таки сальмонельоз по клінічно-епідеміологічним показникам. А тоді в яких стравах виявили збудника? Тоді виявили збудника в стравах птиці, наскільки я пам'ятаю. І от новоселиця Ярмолинецького району і Нетішин, ми про них говоримо сьогодні. От цього року в нашій області ще були спалахи сальмонельозу, окрім згаданих? Якщо говорити про цей рік, 18-й рік, то у нас зареєстровано всього 3 випадки сальмонельозу. Це Деражня, Ярмолинці і ось тепер даний спалах в Нетішині. От про Деражні, Ярмолинці ми згадали, а верніше про Нетішин і Ярмолинці, а стосовно Деражні, яка там була ситуація? Там ситуація, там не був такий по кількості захворілих великий спалах, там було 8, захворіло 8 осіб, і це після поминального обіду. Між іншим, 2 оцих Ярмолинецький, теж поминальний обід, і в даному випадку у нас от садочок. Взагалі, я хотіла би сказати, що у нас зараз, і не тільки в нашому регіоні, на Хмельниччині, а взагалі по Україні, іде тенденція до росту спалахів взагалі. І в тому числі кишкової групи інфекцій, особливо сальмонельози і особливо ротовірусна інфекція.
дають нам спалахи. І якщо говорити десь до 12-го року, то у нас були спалахи, реєстрували спалахи один в два роки, в рік, то зараз у нас практично 3-4 спалахи щорічно ми реєструємо кишкової групи інфекцій. І це свідчить про те, що, як правило, одинаково реєструються спалахи як в побуті, так і в організованих колективах або в закладах громадського харчування. Ну і причиною все-таки цих спалахів при кишковій групі інфекцій – це порушення технології приготування їжі, це недотримання правил особистої гігієни, це недотримання сусідства готової і сирої продукції, а також недотримання дезрежиму. Тобто неправильно, значить, знезаражуються предмети довкілля і таке інше. Виходить, що раніше до 12-го року більше цього всього дотримувались чи більше контролювались? Все-таки, якщо дивитися на статистику, напевно, все-таки так. Тому що справа в тому, що в кінці 12-го року були ліквідовані санітарно-епідеміологічні служби, станції. От. І, звичайно, зараз ми не маємо функцій планових перевірок. І, напевно, це теж має велику роль, грає велику роль. Ви виїжджаєте на місце, коли вже щось трапляється. Так. Скажіть, будь ласка, те, що стосується цьогорічних випадків. Чи у всіх ситуаціях вдавалося вчасно локалізувати те, що відбувається, спалахи інфекцій? І від чого взагалі це залежить, вчасна локалізація? Чи тільки від вашої служби? Чи вистачає ресурсу? Ви розумієте, що всі локалізовані були спалахи, звичайно, якщо всі локалізовані, причому локалізовані в межах інкубаційного періоду, одного інкубаційного періоду. От, інкубаційний період, я повторююсь, для цих інфекційних захворювань – це 7 днів, навіть і раніше було. Тобто у нас реєстрація, що для нас важливо? Важливо для нас, щоб не було послідовних випадків захворювань. Тобто ми всі протиепідемічні заходи провели в даному закладі, і вже послідовних, в домашніх осередках, якщо це десь в організованому колективі спалах, в домашніх осередків таких випадків немає. Оце важливо для нас, щоб не було послідовних випадків. Значить, ми своєчасно обстежуємо, своєчасно виявляємо хворих або носіїв, так? Сануємо або лікуємо, і таким чином у нас немає хворих, які ходять ще на роботу, які далі продовжують заражати, і нема послідовних випадків захворювання. Зрозуміло, і це важливо. Дякую вам, пані Тетяна, за роз'яснення. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Сьогодні ми говорили про спалахи сальмонельозу, а саме про той, який у ці дні фактично відбувається у Нетішині. Всім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Щасти вам!